Саме сьогодні ми вирішили підняти, порушити трішки, знаєте, такі важливі питання для нашого суспільства. Поговоримо сьогодні у День працівників суду про правила і все ж таки про те, чи змінюється щось у судовій реформі. Так, і тому ми запросили до нашої ранкової студії Ігоря Годецького. Це адвокат, керівник Ліги захисту прав людини, так сказати, Ліги справедливості. І зараз ми будемо про це спілкуватися. Насамперед, хотілося запитати, чи адвокати мають право святкувати цей день? Право мають святкувати цей день усі. Усі мають право, а можуть це робити лише ті, хто може щось на стол поставити. А так, поки що у нас є водичка, ось і в нас є такі святкові. Ну, я думаю, в процесі нашої розмови ми... Подегустуємо. Подивимось, принаймні, так. Дивіться, ми хочемо зрозуміти такий момент, все ж таки адвокат, для когось це слово може бути як вироком, а для когось це слово може бути як підтримкою. І все ж таки адвокат, він друг підсудного? Ви розумієте, підсудний – це людина, до якої держава має претензії. Чи інші громадяни мають претензії. І питання стоїть в тому, що, на жаль, людина і держава мають різну вагу. Держава вас буде судити за ваші ж податки, а ви для того, щоб захищатися, будете свої власні кошти витрачати. Це є нерівність. І тому процесуальні кодекси передбачають те, що з одного боку є прокурор, який обвинувачує, суд, який розглядає, і є захисник, фахівець в галузі права, який буде необхідні докази збирати, відповідно стежити за те, щоб тобі голки під ногті не заганяло, ну, умовно скажу. Mm-hmm. Хоча буває різне, ви знаєте, і в Радіївку, і багато інших речей. Тобто адвокат – це, скоріш всього, помічник. Друг іноді може не сказати правду. Я своїм підлеглим особисто, я завжди кажу людині правду, що, шановний, ти попав в передрягу, і сам факт того, що ти попав в передрягу, каже те, що ну, не, десь не там ходив, не в той час. І, будь ласка, я йому кажу про негатив, я його навчаю, і в кінці кінців оця процес, який йде з боку суду, він залежить від того, хто кращі аргументи, які ближче до закону знаходяться, ну, підтверджують, представить судді, який прийме рішення. Знову ж таки, на підставі того трафарету, закон. Співпадає, не співпадає. Тому, мабуть, все ж таки, ну, ближче до того, що ви кажете, друг, який допомагає, але який не буде казати чогось солодкого, яке не відповідає дійсності. Він каже правду, хай жорстку. А у нас правда на телеканалі, правда тут. А ваш канал у мене під номером один. О, це приємно. Це приємно. Хочу запитати про таку важку тему. Чому в Україні судовий вирок залежить від статусу людини, яка є підсудною? Ми знаємо, що наші деякі чи політики, чи навіть олігархи порушують закон, на них подають позови, але суд каже, вибачте, пробачте, на жаль, вони нічого не порушили. Чому так це діє? Ви розумієте, ну, мені може легше про це розповідати, тому що, мабуть, крім мене, підтримкою позитивного іміджу суду ніхто не займався. На сьогодні, ну, були судові справи, які я вів на 1+1. Після того, коли це закінчилося, ну, на жаль, дуже важко було працювати, бо навіть на телебаченні я відчував тиск і правоохоронців, і податківців стосовно того, а навіщо ви піднімаєте цю тему. Але ж, розумієте, питання стоїть в чому, що суд, він повинен працювати, як написано в Конституції, яку кожен з нас приймає. По Конституції ми соціальна держава, і лише частина рішення, ну, скажімо, останні рішення стосовно, ну, щось близьке до нас, наскільки я криворіж газ, Верховна, Велика Палата Верховного суду сказала, що, панове, у нас соціальна держава, і те, що ви поставили, наприклад, будинковий лічильник і розкидаєте всім, це неправильно. Ви повинні, як постачальник, кожному поставити лічильник і давати по лічильнику. Розумієте? Ну, гроші платити. Не хочеш витрачати гроші на лічильник для громадян? Будь ласка,
це твої витрати, ти їх будеш самостійно покривати. І суд каже, це Конституція, і каже з точки зору справедливості. Не всі судді, на жаль, це роблять. І от питання в тому, чи можливо зробити, наприклад, зараз судову реформу, залежить від саме Верховного суду. Яку практику цей Верховний суд буде напрацьовувати і як він буде вимагати від нижчих судів це робити? На жаль, на сьогодні система працює таким чином, що судді нижчих ланок, вони змушені лише керуватися процесом. Тобто правильно провести процес, не порушити процесуальні норми, які важливі, особливо в кримінальному процесі. А ось принципові рішення приймає лише там на горі хтось. Може приймати, може не приймати. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про енергетиків, ну, у кожного з вас є, мабуть, чи у близьких лічильники. Намагаються сказати, що коефіцієнти, які застосовують, вони правильні. Не по лічильнику, те, що всім видно, а з зарахуванням якогось коефіцієнта. І в одному випадку Велика Палата на одну сторону стоїть, на іншу – другу. Але ж судова система повинна бути прозора. Вона стоїть між державою, владою і громадянином. Якщо суддя не розповідає, чому він прийняв таке рішення, якщо він не приймає рішення, не обґрунтовує нашою мораллю, це не буде сприйнято. І, на жаль, при тому, що я вітаю всіх суддів, колег, тому що ми всі учасники судового процесу, і прокурор, і адвокат, і суддя. Фактично ці три дієві особи в кінці кінців впливають на вирок, тому що якщо суддя десь помилиться, то або прокурор, або адвокат будуть це оскаржувати. З професійним святом, більш того, у нас в грудні і день адвокатури, і день юриста, і день суду. Ну так, під кінець року. Так сказати, що місяць свят. Місяць свят. Але ж ви розумієте, кожен, хто приходить в суд, він відстоює свою позицію. І коли, наприклад, я працював, я з багатьма суддями спілкувався, і вони кажуть, ну ти там молотком можеш постучати. На сьогодні цим молотком вже всі користуються. Не, ну, деякі ще нецензурною лайкою з боку суддів таких звільняють. Але ж, розумієте, коли у тебе більше ресурсу, ти можеш знайти кращого захисника, ти можеш знайти ті докази, які, звичайно, людина не може знайти. Розумієте? Тому, на жаль, треба приходити з точки зору того, що не лише статки роблять людину недоторканою. Да, досить багато людей у нас є доторкане, просто вони тікають. Це теж ну, сторона того, що вона фактично визнала. Що вона винна? Що вона, ні, ну, деякі кажуть, що ми не можемо в такій системі працювати. І дійсно система, ну зрозумієте, ось дивіться, ви журналісти, розумієте, що, скажімо, і всі в країні, що Зеленський став президентом, завдяки чому? Завдяки одному художньому фільму. Розумієте? Завдяки його позиції як сатирика на екрані. Але ж питання стоїть в чому? Що судова система не захищає себе з точки зору позитивних фільмів, де є позитивні, ну, скажімо, правоохоронці, позитивні міліціонери є. А ви бачили, можете мені назвати хоч один художній фільм, де є позитивний суддя? Mm-mm. Я не згадаю. Я бачу адвокат, завжди говорить так, ось там. Ну, зрозумійте, ось я реаліст. Я писав листи до, ну, Данішевська тоді була керівником Верховного суду. Я писав до всіх посольств для того, щоб зробити грант на створення саме такого іміджу судової системи. Тобто знімати, ну, на кшталт тих же судових справ, де популярні теми, які турбують сьогодні вас, ті ж ДТП, ті ж якісь резонансні справи, аналогічні справи надавати через телебачення людям. Ви що, думаєте, хоч одне посольство знайшло гроші для того, щоб піднімати статус судової системи? На сьогодні оця історія, де кожен президент проводить реформи, самі реформи становляться
якби елементом тиску на суди, тому що тебе постійно перевіряють, хоча вже декілька разів перевіряли, і працювати дуже важко суддям. От ви кажете про реформу, просто оце слово, те, що ми знаємо, що в березні Володимир Зеленський вирішив зробити за 3 роки, він заявив, що відбудеться повна реформа суду українського, і розуміння під словом реформа – це ж не законопроект. Тобто, що це взагалі за реформа, що вона складається, і чи реально за три роки її зробити? Я вам так скажу, поміняти ситуацію дуже легко. Іноді для цього не треба 3 років. Достатньо голову Верховного суду, не будемо називати прізвище, запросити на зустріч до президента України, не буду теж називати, він зараз за кордоном, і провести бесіду. На фоні того, що зять цього голови Верховного суду, заступник міністра, знаходиться під кримінальним провадженням. І ви знаєте, після цього, наприклад, замість Верховного суду стаються декілька верховних судів. Міняється ситуація дуже чітко, але ви розумієте, на сьогодні ніхто не розуміє, що трапляється. Оця судова реформа, нема концепції нормальної. Просто міняють людей, і тримають оцю судову систему в підвішеному стані. Ну, принаймні, давайте так, останнім на цьому місяці голови судових адміністрацій звернулися до судової адміністрації України, голови адміністрації судів, і сказали, у нас від 50 до 70% технічного персоналу звільнилося. Нема грошей. Ну, давайте так, можна в Києві прожити на 7-8 тисяч гривень. Це дуже важко, тим більше, що нагрузка, ви теж бачили інформаційно, зараз все ж таки суди стали тримати, судді, які як прес-секретарі працюють і щось розповідають, вони працюють понад нормово. Замість 7 тисяч суддів у нас реально працюють, може, 3,5. А позовів набагато більше, причому ці позови штучні. Тобто пенсіонеру не платять належну йому по закону пенсію, і велика кількість цих позовів йде в адміністративний суд, і в більшості своїй вони виграють. Але ж питання в тому, що їх не перераховують. Тобто ці ситуації, на жаль, заложником стали саме судді. Тому що на них іде це, а вони не захищаються. Хоча повинні були. І питання в цьому, знову ж таки, ви живете як журналісти в цьому просторі, якщо ви будете розповідати про суддів, запрошувати суддів, для того, щоб вони чисто по-людськи пояснювали, чому неможливо це зробити. Да, дійсно, у мене теж були справи, де, як ви кажете, людей, які мають гроші, захищали. Але я виїжджав на місце пригоди, зразу як трапилась пригода, тому що у мене контракт з цією людиною, і я дійсно бачив, що ДТП не на пішохідному переході трапилось, а трапилось поза пішохідним переходом. А це вже зовсім інші речі, розумієте? Що людина, яка перебігала, дійсно була в стані алкогольного сп'яніння. І тоді вже питання, чия це вина, ставиться зовсім по-іншому. Кожен випадок індивідуальний, просто треба надавати людям такі речі. Хоча, знову ж таки, я як адвокат вирішую різними питаннями. Наприклад, у мене на сьогодні маленька така віноробня, і щоб на сьогодні правду помати, то я для вашої програми я хотів сказати такий новогодній подарочок приніс. О, це так приємно. І чекай. Це ви на фотографії? Та-та-та-та-та. Назву чекай. Сироватка правди. Правильно. Ось стаканчик. І зразу кожен підсудний розкаже все. Ми, на жаль, не можемо це так поставити прямо в екрані в ранковому шоу. А чого? Це ж кексик можна. Ти дивися, це сироватка. Сугубо професійно. Ну, ти знаєш, є сироватка, коли молоко скисло, розумієте? Так, ось забирається, значить, щоб була сироватка правди за тобою. Я тебе розумію, знаєш, я зробив як справжній чоловік. Дивись, якщо будуть допитувати і дадуть тобі стаканчик,
всю ж правду потім розкажеш. Так, а тепер дивіться, давайте натуральне, натурально перед... Я вірю вам, вірю правді, і сьогодні ще у нас день лати, і можна додавати різні якби додатки. Ось ми знаємо тепер сироватку правди. І знаєте, на цій позитивній ноті... Знаєте, що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб кожен... Які ви веселі стали! Це було досить неочікувано. Реально неочікувано. Знаєте, а я попереджав. Я хочу сказати, ми що... Ми щось старі, але ж теж щось вміємо. Кожен суддя перед тим, чи адвокат, чи людина, яка буде підсудний, неважливо, чи прокурор, перед тим, як вийти, ось коли ви приносите рішення, нехай кожен вип'є сироватки правди і говорить лише правду. Та? Суддя не повинен... Ну, він бере аргументи і приносить рішення. Він бере аргументи однієї сторони, аргументи іншої сторони, але ж ви розумієте, знову ж таки, з тим фінансуванням і як це робиться, на жаль, правди зразу і швидко отримати не зможете. Це ви молоді, якщо ви будете запрошувати суддів, будете розпитувати їх, чому саме прийнято таке рішення, при тому, що є вищий закон, Конституція, яка каже, що у нас соціальна держава. І зрозумійте, на сьогодні судді мають можливість приймати рішення на підставі саме Конституції, на прецедентному, тобто європейському праві. Розумієте, ігнорувати закони, які, на жаль, законодавча влада чи постанови виконавчої влади нас притискають. Мене, наприклад, питали, чи можна заставити людину вакцинуватися. Я чесно кажу, не можна. Пане Ігор, а ось якщо ми говоримо все-таки про судову реформу, ось 3 роки є, правильно, те, що сказав Зеленський, за 3 роки він хоче її закінчити зробити. На вашу думку, от коротко, тезисно, просто ми вже маємо обмежений час, що нам треба зробити, на що звернути увагу, щоб дійсно вона запрацювала і суд був більш, ну, правдивий, як ми цього хочемо? Дозволити використання сиворотки правди. Інформація про звичайну права. Реклама, номер ліцензії, номер 1. Панове, перша річ – це те, що Верховний суд повинен робити свою роботу. У них є аналітичний підрозділ. Тобто брати ті речі, які існують, і приймати кожного дня стандартні рішення, які будуть обов'язкові для суддів нижчих інстанцій. Щоб судді нижчих інстанцій, які під шаленим тиском і стосовно зарплати, виділення приміщення для роботи, виділення транспорту, приміщення для проживання. Але ж на сьогодні, наприклад, ви знаєте, пройшла територіальна реформа, і у нас помінялися, райони стали громадами, але ж раніше в кожному районі був суд, а на сьогодні з 3-4 районів лише один суд. І будуть вирішувати, хто залишиться там суддею, хто буде півжиття на транспорт витрачати. Тобто розказуйте більше про ці речі, тому що суддям дуже важко. Ми можемо сміятися, можемо розказувати про народні способи, як правду отримати. Але зрозумійте, якщо засоби масової інформації, якщо ви як журналісти не будете висвітлювати в першу чергу позитивний досвід, тому що цей позитивний досвід потрібен для населення. Якщо президент видає укази, які скасовуються навіть Венеціанською комісією, це не сприяє тому, щоб ми як громадяни поважали закон. Якщо ти приймаєш закон про вакцинацію, то спочатку вакцинуй всю Верховну Раду, не допусти депутатів, які не вакциновані, до засідань, а потім кажи, що ми повинні всі вакцинуватися. Так, я за те, я теж вакцинувався, це треба, але спосіб, який це роблять, інший. Не треба гнобити, як кажуть, оцих людей, які працюють наднормово. Я дуже радий, що ви пам'ятаєте про такі дні, і я всім колегам, які учасники судового процесу, передаю поздоровлення і бажаю всього найкращого, і гарно цей день зустріти. Але повірте, в цей день судді теж працюють, вони призначають засідання на повні, як кажуть, потужності. Це ми, адвокати, можемо планувати свою роботу, пане, а вони ні. Ми вам дякуємо. Тепер у нас є тема для наступного інтерв'ю, і ми вже знаємо наступного гостя, запросимо когось із судді, поговоримо вже тут про позитивний досвід і взагалі про систему. Але, звичайно, ми запросимо, якщо людина не буде працювати понаднормово, а так скажемо, зробимо їй невеличкі вихідні, щоб вона собі вийшла, відпочила, поспілкувалася в приємній атмосфері. І нагадаємо, що сьогодні можна святкувати день суду абсолютно всім, кого є право. Право є в
кожної людини. А отже, трішечки з вечора випити сироватки правди можна лише суддям і працівникам, які працюють у судовій сфері. І ми нагадаємо, що Ігор Годецький був сьогодні у нас в гостях і розказав, чи буде у нас трішки судова реформа, чи не буде, як вона діє і тому подібне. Дякую ще раз вам. Дякуємо за вам. Позитивний настрій, навіть коли ми говоримо про такі речі. Дякуємо вам, наші любі, за цей перегляд. Ми намагаємося і надалі дивувати вас класною та корисною інформацією, а ви просто будьте з нами. А для того, щоб бути завжди з нами, потрібно просто підписатися на YouTube-канал, поставити вподобаєчку, натиснути дзвіночок, щоб нічого не пропустити. We'll be right back.